Українські діти сьогодні втрачають домівки, своїх близьких, звичне оточення. Їхнє здоров'я, а іноді й життя, наражаються на смертельну небезпеку. На жаль, війна не шкодує нікого, та торкнулася в нашій країні майже кожної дитини. І все гостріше постає питання надання якісної медичної допомоги дітям, які потребують реабілітації. Це діти, які потребують якогось відновного лікування. І якщо говорити про сьогодення, то з початку військової агресії дуже багато дітей в Україні вимушені переміщатися зі своїх постійних місць помешкання. І наразі це близько 5 мільйонів дітей. І доводиться казати, що більшість цих дітей вже розвинули клінічні ознаки так званого синдрому, це такий дуже сучасний синдром, посттравматичний стресовий розлад. Розлад, який виникає саме в таких несприятливих ситуаціях, і пов'язаний він і з бойовими діями, і з фізичним, і психічним насиллям, і з різними такими нещасними випадками. І от навіть якщо така ситуація склалась не з самою дитиною, а з кимось з оточення дитини, або навіть дитина не була свідком цієї ситуації, а чула лише розмову про такі жахливі ситуації, все це дуже-дуже шкодливо позначається на її психічному стані. І надалі це вже йде і порушення фізіологічного розвитку, це і психокогнітивні різні дисфункції, і психосоматика, і проблеми з поведінкою, і проблеми згодом спілкування з однолітками, проблеми в навчанні. Тобто це такий дуже сьогодні серйозний виклик для педіатрії. Так, вже кілька десятиліть поспіль однією з баз кафедри педіатрії номер 2 ОНМЕДу є Український медичний центр реабілітації матері і дитини МОЗ України, що знаходиться на вулиці Маріїнській. Саме тут наразі проходять лікування десятки дітей, в тому числі і ті, які потребують відновлення від наслідків військової агресії. Співробітники кафедри надають консультативну та медичну допомогу, а отримані результати наукових досліджень потім впроваджуються в практику. Зараз ми стикаємося з такими дітьми, в яких дуже напружений, складний психоемоційний стан. Багато цих дітей не тільки бачили жахи війни, якісь вибухи, якісь зруйновані в них оселя. Дуже багато дітей-переселенців, які втратили не тільки домівку, які втратили близьких, друзів, навіть батьків. І це жахливе відіграє вплив на їх психіку. І ми працюємо з цими дітьми, бо вони теж, на жаль, як і мають свої такі моменти психологічні, вони хворіють, буває дуже важко, і потрібно це враховувати у роботі з ними. Ми працюємо, напрацьовуємо такий досвід, скажімо, він не дуже радісний, на жаль, але це досвід, і використовуємо його, і лікуємо наших діток на базах наших медичних. Спеціалісти кафедри багато років займалися питаннями реабілітації, плідно працювали з різними медичними закладами, в тому числі інститутом курортології. Наразі всі історичні здобутки кафедри, так би мовити, опинилися дуже на часі, бо ця тема стає все більш актуальною. В свою чергу перед викладачами ставляться все нові завдання, серед яких найголовніші – підготовка майбутніх професіоналів та забезпечення високої якості освітнього процесу для студентів. Ми надаємо їм всі можливості для того, щоб в них була дійсно гарна теорія, а потім, коли в нас є час, коли є пацієнт, коли є такі варіанти, то ми надаємо їм потужну практику з пацієнтами. Крім того, є методичне забезпечення з комп'ютеризованими андроїдами, які допомагають нам опанувати всі навички. Ну і потім, коли вони вже дійсно готові, вони можуть приступати до пацієнтів. Є можливість розвиватися, ми дуже-дуже це підтримуємо. Наразі лише в цьому році наші студенти багато разів відвідували наукові практичні конференції, зокрема міжнародні. І
вони мають публікації, тези, вони мають статті навіть в таких серйозних фахових виданнях. І я хочу сказати, що сьогодні рейтингові вимоги освітніх та професійних програм всесвітніх з медицини, вони враховують не лише результати освітнього процесу, тобто не лише бали, ще враховуються інші види діяльності, тобто волонтерська діяльність, досвід роботи у практичних закладах охорони здоров'я, наукова діяльність. І ми намагаємося на нашій кафедрі дати студентам опанувати всі ці можливості. Не дивлячись на складні часи та певні труднощі, можна стверджувати, викладачі кафедри, діючі лікарі та науковці з честю справляються з поставленими завданнями. А рівень підготовки спеціалістів, як і раніше, в мирний час тримається на висоті. Навчаясь останні 6 років в медичному університеті, я отримала чудовий досвід. Всі вчителі дуже нам допомагають. Вони не домінують, а надають поміч нам у всьому, особливо на кафедрі педіатрії. Вони багато та важко працюють над тим, щоб навчити нас за допомогою різних методик. Для нас є сайт університету з навчальними матеріалами. Нам наданий тренінговий центр для підготовки до об'єктивного структурованого клінічного іспиту. Викладачі докладають зусиль, допомагаючи відпрацьовувати різноманітні практичні навички. Також ми щодня тестуємося на ситуативних завданнях та різних алгоритмах. Сприяти розвитку педіатричної науки, практики та освіти, а головне – допомагати дітям повернути фізичне та психологічне здоров'я. Так, сьогодні це неймовірно складно, але тим благородніша ця мета і вдячніший результат, коли знову сяють дитячі очі, і в серця колишніх пацієнтів повертається дитинство, радість свята, а разом з ними і віра в справжні дива. А на зустріч, рік старий, здравствуй, Миколай Святий, поки я сюди добрів, подивись, як постарів. Кидай того грудня, морозилий студня, та гайда до хати рік новий зустрічати. Усім лікарям я бажаю мира, здоров'я, спешної праці, сил. З Новим роком!